17:00 на годиннику. Час новин на Суспільному. У студії Олена Парай. Вітаю. Жінку, яка цієї ночі намагалася вчинити самогубство, доставили до психіатричної лікарні, розповіла речниця патрульної поліції області Ольга Бузолук. З її слів, повідомлення надійшло вночі від громадян, які чули крики по сусідству. На місці події полісмени виявили агресивну жінку, яка кидалася на поліцейських, на тілі одязі мала кров, намагалася вистрибнути з балкону, жінку зупинили патрульні. У помешканні виявили ніж зі слідами крові, встановили, що ним власниця вбила свого собаку та намагалася вкоротити собі віку. Тримай, ну положи на заріжку. Так я тільки вибив двері. Що ви до мене експетенці? Ну, може, ми дитину забрали. Давай! Дай руки зав'яжемо. А що за не такі? Співмешканець повідомив, що його співмешканка має намір покінчити життя самогубством. Там про крики почула сусідка. Коли прибули на місце події, двері відчинила трирічна дитина. Всередині перебувала агресивна жінка, яка кидалась і на поліцейських, і на інших людей, які підійшли сусіди. Також вона вибігла на балкон і кричала, що зараз вискочить з балкону. Але її затримали, викликали медиків. Також на балконі побачили вбиту собаку. Попередньо жінка сказала, що це вона її вбила, і тим же самим ножем намагалась порізати собі вени та шию. Відповідні сліди у неї були на тілі. В таких випадках особа переміщається до психіатричної лікарні. Також був виклик ще від проспекту Василя Мойсея, де також дівчина нібито намагалась покінчити життя самогубством, але інформація не підтвердилась. І третій був випадок, це на вулиці Січовій. Зателефонувала жінка, що її чоловік сидить зараз з ножем, приставленим до горла, і хоче в себе його вструмити. Двері він не відчиняв, тому пролазили до нього через балкон. Але коли пролізли, поспілкувалися, він запевнив, що шкоди собі заподіювати не буде. Йому 29 років, за свідченням його жінки, вже неодноразово в нього були такі суїцидні нахили. Відповідно, знову перевезли до психлікарні на подальше обстеження. Сьогодні у Луцьку відзначили День Конституції України. У переддень 23-ї річниці прийняття головного документу держави відбулися святкові заходи. Зібралися лучани, військові, духовенство. Детальніше у наступному матеріалі. Сьогодні на Київському майдані Луцька урочистості з нагоди святкування Дня Конституції України. Державотворення починається з Конституції, з якогось документа. І то, що я маю, скажімо так, може я не знаю ті статті, але я ними користуюся повсякденно, маю право вчитися, скажімо так, лікуватися на освіту, мої діти мають право. Розпочали свято з виконання одного із головних державних символів, визначених у Конституції – гімну України. Хвилиною мовчання присутні вшанували полеглих за Україну, її цінності, територію і державність. До пам'ятника борцям за волю і незалежність України поклали квіти. Збройні сили – це як один із інститутів держави, дотримуються положень і вимог основного закону. Ми їм керуємося. На основі цього закону також розроблені багато законодавчих актів в Збройних силах. Один із присутніх на відзначенні Дня Конституції України – Андрій Бондарук. У 1995-96 роках він разом із колегами брав участь у розробці першого проекту головного закону держави. У нас найгостріші моменти були на засіданнях Конституційної комісії. Там обговорювалося кожне речення Конституції, і навколо цього виходили дебати. На відзначенні 23-ї річниці прийняття Конституції України виступили творчі колективи Луцька і будинків культури району та області. Ми відзначаємо День Конституції, і це для кожного українця свято. І ми прийшли сюди, щоб
заспівати українські пісні. Ми хочемо миру в Україні своїй, ми хочемо миру в планеті усій, щоб і цвіло, і буяло життя. Ми хочемо миру, хай щасне війна. Я здобула вищу юридичну освіту, то для мене Конституція України – основний закон нашої держави і плюс документ, яким я користуюся в повсякденному житті і в кожний день на роботі. Я знаю точно, що є 14 розділів Конституції, статей не пам'ятаю, хоча за першою своєю освітою писала свою дипломну роботу по політичним правам громадян по Конституції України. Ну і в принципі Конституція – це є дійсно основний закон нашої держави, який регламентує абсолютно всі сфери нашого життя. І йдемо далі. У Волинському краєзнавчому музеї відбулася презентація книги Романа Зіненка «Війна, якої не було. Хроніка Іловайської трагедії». Автор книги – доброволець батальйону «Дніпро-1», був серед тих, хто в серпні 2014-го опинився у пеклі Іловайська. З автором та його побратимами спілкувалася Тетяна Біскуп. Спогади автора та ще 200 вояків, які були учасниками боїв за Іловайськ, видано у двотомнику «Війна, якої не було. Хроніка Іловайської трагедії». Видання є документальним, базується на свідченнях реальних людей та містить фотодокументи. Усю інформацію подано у хронологічному порядку день за днем, каже автор. Це важкі спогади по-різному. Дехто охоче, дехто неохоче, дехто декого доводилось прямо на цьому змушувати. Декого радили, не хотів йти на контакт, але інші побратимі, які мають більш вплив, більший авторитет, вони все ж таки радили зі мною поспілкуватися, після того відбувалося спілкування. Переважно це дистанційно, за допомогою Фейсбуку, телефону. Дуже багатьох людей я такого бачу вперше сьогодні, хоч з ними спілкуюсь вже декілька років. У боях за Іловайськ та під час виходу зеленим коридором брали участь волиняни. Військовослужбовці колишньої 51-ї окремої механізованої бригади і роти міліції «Світязь». Ветеран Михайло Таліманчук, боєць роти «Світязь», був поранений в останній день штурму Іловайська. Основні події почали відбуватися вже на день, наш 24 число, на День Незалежності, на свято, після штурму блокпостів протилежних сил. І далі вони так ті події як комом наростали, тобто вже з 24 числа по факту у нас не було жодної години передиху. Це вже були в загальному бойові дії постійно. Тобто там був і обстріл, і штурми, і все інше. Ну, от з того часу до 29 числа, до того моменту виходу, там уже спокою не було. Презентація книги відбулася в рамках проєкту «Наші захисники», який заснований у Волинському краєзнавчому музеї та спрямований на збирання, комплектацію та систематизацію матеріалів, присвячених війні на Донбасі, розповів провідний науковий співробітник Богдан Зек. Загалом це буде неоціненне джерело для майбутніх поколінь та для дослідників, які будуть детально вивчати події на Донбасі. У пришкільних таборах Ковеля з початку літа оздоровили 1620 дітей. На такий відпочинок школярів з міського бюджету виділили майже півмільйона гривень. Тему продовжать наші ковельські кореспонденти. З початком літніх канікул у Ковелі запрацювали 17 пришкільних таборів з денним перебуванням дітей. Перевагу надали дітям пільгових категорій, каже головна спеціалістка міського управління освіти Лідія Заславська. Першочергово це учасники бойових дій, дітки-сироти, дітки з інвалідністю також відвідують пришкільні табори. Відкрито всього 17 таборів при всіх закладах загальної середньої освіти, а також в позашкільних закладах. Це школярі з табору «Світанок» міської школи номер 7. Діти чекають на піратську вечірку. Після нетривалої зарядки команди приступили до пошуків скарбів, захованих на території школи. Щойно Ангеліна Кондрашова з друзями першими завершили один з етапів розважального квесту.
Дуже запам'яталося з командою працювати, дуже енергійні діти і бігати з ними дуже прикольно на території школи. Це просто було круто. Ми тут бігали повсюди, шукали витки. Я дуже радий, що ми виграли, наша команда виграла. Учні 6-ї школи з табору «Веселка» вчилися по розумінню з навколишнім середовищем. Краще впізнати світ природи та використовувати набуті знання на практиці дітей навчили в міській станції юних натуралістів, розповіла вчителька Тамара Килиба. Ми проводимо в школі загально такий шкільний квест, пов'язаний безпосередньо із здоров'ям. І ми на кожній станції маємо своє завдання. В кінці кожна станція дає нам пазли, і в кінці ми утворюємо малюнок і хочемо перемогти. Діти побували на екскурсіях у місцевій пожежній частині та школі мистецтв, брали участь у багатьох спортивно-розважальних заходах, ходили в кіно, розважались на ігровому майданчику міського парку культури, каже школярка Єлизавета Журавель. Нам дуже сподобалося, вчителі дуже класні. Відпочинок, друзі. Кіно за 30 гривень. У кількох ковальських школах діяли мовні табори, де діти мали змогу поліпшити навички спілкування та знання з іноземних мов, розповіла спеціалістка Ковальського управління освіти Лідія Заславська. І наразі це все, що встигаємо розповісти. Більше про день, що минає, дивіться вже о 19:00. До зустрічі.